Вітаю всіх, хто до нас долучився. Ніч просто пройшла спокійно. А вечір був чудовий, виступав Океан Ельзи. Було єднання всіх, хто прийшов на Майдан. Було співання гімну. На сайті radiosvoboda.org ви можете побачити кліп, як це було дуже хвилююче. Попередньо була інформація про можливі провокації, але скажу відверто, ми знаємо трошки більше, і скажу відверто, більша ймовірність була не сьогоднішню ніч, а попередню. Тоді дійсно ми очікували реальних серйозних провокацій. Але все спокійно, зараз все добре. Майдан поступово наповнюється людьми. За годину, очевидно, десь близько 9-ї прийдуть колони політичних партій. Працюють мої колеги, ось я бачу журналістів 5-го каналу. Були поляки із Відомощі. До речі, ми тут подумаємо про те, що, можливо, варто на інших мовах давати новини. Може, на польській, наприклад. Тому що сьогодні вночі о 12-й була... Сьогодні вночі о 12-й були новини англійською мовою. Наші волонтери з Чикаго, native спікери, українці, американські українці провели цей випуск новин. І ми будемо це робити регулярно, поки стоїть Майдан. Можливо, варто також подумати про інші мови. Побачимо. Тому, якщо нас хтось слухає з Америки, Канади чи Британії, то запрошуйте своїх англомовних друзів подивитися ці новини, які йдуть о 12-й ночі по Києву. Літаки, щось я нічого не знаю. Може, мені в чаті пояснять, що таке тема з літаками, то я постараюсь довідатись більше. Літаки літають. Це я можу сказати напевно. Все інше треба дізнаватися.
будьмо уважні.